На Харківщині наші танкісти щоденно працюють з закритих огневих позицій та знищують озброєння та живу силу ворога, наближаючи нашу перемогу. Сьогодні ми займалися тим самим, чим займаємося завжди – крушили русню. Така вона – рутина воєнних днів, кажуть бійці, які тримають позиції на Харківщині. Тут немає перерв і вихідних. Чергування ведеться в режимі 24/7. Ми подивилися на практику ведення бойових дій на нашій ділянці та зрозуміли, що було б більш ефективніше, якщо пілоти могли бачити картину бою постійно, вести аеророзвідку. Для цього ми запровадили чергування, чергування як пілотів, так і вогневих засобів. І повністю весь світлий день, з самого рання до самого вечора, у нас очі є в повітрі. Уважність тут на першому місці. Треба придивлятися та прислухатися до найдрібніших деталей. Виявляється якась ціль або пілотом, або доповідають передові позиції, що чують гул техніки, або якісь постріли, або бачать, ну таке рідко буває, але може буває таке, що бачать противника. В цей момент пташка вже злітає у повітря, вогневий засіб вже готовий та заряджений, і ми починаємо вести вогонь. Втім, спостереження, звісно, не єдине, чим займаються наші захисники на передовій. За допомогою повітряної розвідки бійці знаходять позиції ворога. Сьогодні це був мінометний розрахунок і наносять по ньому удар. Цього разу відпрацювали ціль із танку. І така тактика має свої результати. Наш батальйон за час ведення бойових дій знищив прицільно 22 одиниці броньованої техніки, серед яких є і танки. Також знищили велику кількість позицій, КСП, декілька навіть мінометів, після чого противник почав їх робити пересувними, а не стаціонарними. Тобто результати є і, як нам кажуть, вони досить непогані. Така щоденна робота наших захисників поступово наближає нас до того дня, коли ворог нарешті остаточно збагне. З України йому краще забиратися геть. Євген Онопрієнко, Олег Плексій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».